Цього пацієнта повна вторинна дентія, втрата всіх зубів. От. І ми будемо виготовляти повні знімні процеси, пластинкові процеси. Це є прикусні валики. За допомогою них ми будемо визначати центральну клінію пацієнта. Василь Фафлей – стоматолог-ортопед Центру стоматології Івано-Франківського національного медичного університету. Він показує один з етапів безкоштовного протезування зубів. Його проводить для військовослужбовця Сергія Поповського. Він родом із Сумщини, служить у 58-й окремій мотопіхотній бригаді імені гетьмана Івана Виговського. У березні 2024 року чоловік отримав поранення під вугледаром. Зараз проходить реабілітацію. Каже, що зуби втратив на війні. Приїхали до нас стоматологи, сказали, що можна поремонтувати зуби, протези, там все. Сказав, що все робиться безкоштовно для військових. Ми згодилися. Нам їх зараз ніде відремонтувати, бо зараз будемо повертатися опять, захищати державу. Я налаштований, що будуть в мене нормальні зуби. І нормально буде питатися. Зуби – це саме головне, бо зубів немає, наче на желудок болить. Це страшне діло. Далі зліпок майбутнього протезу передають у технічну лабораторію. Тут технік ставить зуби, виставляє прикус і віддає готову модель лікарю для наступної примірки пацієнту, каже зубний технік кафедри ортопедичної стоматології Степан Боднарчук. В цифровому форматі ми маємо можливість виготовляти точні ортопедичні конструкції, естетичні. Ми маємо можливість сканувати відбитки. І маємо можливість сканувати модель. Програма складена таким чином, що вона фактично не допускає помилки зубного техніка. Як розповів завідувач кафедри ортопедичної стоматології медуніверситету, головний експерт Міністерства охорони здоров'я із ортопедичної стоматології Зіновій Ожиган, 27 лютого 2024 року уряд запустив пілотний проєкт щодо зубопротезування ветеранів. Так, держава компенсує медзакладам витрати на лікування через Національну службу здоров'я України. На одного пацієнта за цим проєктом виділяється близько 15 тисяч гривень на ортопедичне лікування. Це можуть бути конструкції, які показані цим пацієнтам в залежності від його клінічної ситуації. Тобто це можуть бути металокерамічні конструкції сучасні, це можуть бути знімні протези часткові або повні, або бюгельні протези. Тобто це все залежить від того, які конструкції потрібно виготовляти військовому Збройних сил України. Зі слів ректора Івано-Франківського медичного університету Романа Яцишина, 9 квітня заклад підписав контракт із Національною службою здоров'я України щодо зубопротезування військових. Відтоді до Центру стоматології університету звернулося 5 учасників бойових дій. Є проблема з забезпеченням зубного ряду, є проблема з харчовими продуктами, там на фронті з водою, з гігієною, рятової пораження і так далі, і безумовно через рік-два-три настають ті проблеми, які ми сьогодні бачимо. Досить часто наші військовослужбовці страждають саме від цього і не мають часу під час того, як вони перебувають в стаціонарі на лікуванні чи на реабілітації, вони не мають часу отримати таку допомогу, тому що не в кожному лікувальному закладі є стоматологічні кабінети чи є зуботехнічні відділення, які можуть таку допомогу надати. Окрім Івано-Франківського національного медичного університету, на Прикарпатті ще 4 заклади підписали договір з Національною службою здоров'я України на цей пакет. Це обласна клінічна стоматологічна поліклініка, обласний госпіталь ветеранів війни, стоматологічна поліклініка Калузької міської ради та Івано-Франківська міська клінічна лікарня номер 1. Про це 16 квітня повідомили на Facebook-сторінці Департаменту охорони здоров'я Івано-Франківської обласної державної адміністрації. Наталія Веселовська, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.